Це агрегат для повітряного запуску двигунів. Фактично, пристрій дає можливість наземного старту їхньої роботи. Таких заходів вживають, коли з тих чи інших причин літак не може завести двигун із допомогою електросистем. Столичні пілоти вже сьогодні відчули роботу агрегата на своїй машині. На протяжении самолет работает, летит, мало ли что, может быть, возникает какая-то поломка, которую невозможно, там, допустим, в течение там, короткого времени починить в аэропорту. Но с помощью вот этой установки можно выполнить, то есть, запуск двигателя и выполнить полет, то есть, до базы. Пристрій був закуплений для комунального підприємства «Криворізький аеропорт» коштом міського бюджету з ініціативи мера. Наявність такого агрегата робить литовище значно привабливішим для авіаперевізників та дозволяє розширити спектр авіарейсів. Система дає можливість або гарантію кожному авіаперевізнику, незалежно від погоди, від часу суток, в будь-яке час запускати воздушное судно. Продолжаем развивать систему авиаперевозок в городе. Благодаря проделанной работе фактически мы с 26 марта получаем еще один рейс в город Кривой Рог, также на Шарм-эль-Шейх в Египет. Таким образом, с города будет осуществляться уже два сообщения и по вторникам, и по пятницам. Для ефективності та рентабельності функціонування українські аеропорти мають працювати за певними стандартами. Тож перевізники приймають рішення про зупинку на тому чи іншому литовищі, керуючись наявністю на ньому необхідних елементів. Одним із таких і є агрегат повітряного запуску двигунів. Авіакомпанія несе всю нагрузку. Завтра, якщо пасажири не улетіли по вині авіакомпанії, вони платять гостиницю, обіди на весь круг там суточно. Это может быть, он там Шарм-эль-Шейх прилетел, там Берлин улетел, там Нью-Йорк полетел самолет. И за это время авиакомпания несет устойки. Поэтому, когда заходит авиакомпания, ей хочется быть уверенным, что аэропорт принятия, она завтра осуществит будущий рейс. И вот благодаря тому, что сегодня мы приобрели эту установку, на сегодняшний день это дает нам завтра развивать аэропорт в лучших условиях. Криворізький аеропорт протягом 3 років регулярно виконує міжнародні рейси. Сьогодні пасажири вирушають до Єгипту з місцевого литовища, і в цьому є свої переваги. Адже виліт із Борисполя або Жулян передбачає ще й поїздку до столиці. З квітня підприємство анонсує поновлення рейсів до Туреччини. Не менш важливим для аеропорту буде встановлення вогнів наближення на злітній смузі, аби пілоти могли без перешкод та ризику здійснювати посадку у темний час доби. Це у найближчій перспективі. А поки спостерігаємо чергову групу пасажирів міжнародного рейсу, що відправляється з Криворізького литовища. Денис Пляц, Артемій Мельник. Цей день.